Коростенська міська організація Товариства Червоного Хреста України передала холодильники, мікрохвильові печі та ліки міській лікарні, районній лікарні Ужомельської сільської ради. Також допомогу отримав Коростенський геріатричний пансіонат та хоспіс Святої Олени. Сьогодні ми передаємо холодильник на лікарню одну і другу, передаємо також на хоспіс Святої Олени, передаємо також на геріатричний пансіонат, Коростенський геріатричний пансіонат, холодильники і мікрохвильовки передаємо. І також для лікарів ми передаємо ліки, які всі є в розподілі, і передаємо також для лікарень, і для Коростенського та районного ПМСД Коростеня та Коростенського району. Гуманітарну допомогу нам надав спонсор фірми Samsung, який вже неодноразово передає нам допомогу, але зараз вони нам на наш регіон як менше передають, так зараз піде першочергова допомога на Херсон, на ті звільнені окуповані території, але це зараз у нас вийшло взяти такі холодильники, мікроволновки вони нам надали, і ми передаємо нашим лікарням, які в цьому дуже потребують. Міська та районна лікарні вже не перший раз отримують таку допомогу. Комунальне некомерційне підприємство «Центральна Коростенська міська лікарня Коростенської міської ради» дуже вдячна Червоному Хресту за надану благодійну допомогу у вигляді холодильників, мікрохвильових печей, медикаментів, які будуть спрямовані на підтримку лікування хворих. Хочу наголосити також, що це не перша така допомога, яку надає Червоний Хрест міській лікарні. Ще раз дуже вдячні. Адміністрація Коростенської центральної районної лікарні Ужомельської сільської ради дуже приносить вдячність за надану допомогу благодійного фонду Червоного Хреста у вигляді мікрохвильових печей та холодильників. Це допомога вже не вперше надається, завдяки цій, можна сказати, не такої великої допомоги, але вона принесе, я думаю, користь в обслуговуванні пацієнтів нашим закладом. Дуже дякую. Як відзначають медичні працівники, допомога у вигляді побутової техніки є важливою, адже створення належних умов для пацієнтів є одним з першочергових завдань закладів охорони здоров'я.